Постраждалим від домашнього насильства допомагають в Кам'янському. Займаються цим спеціалісти Центру соціальних служб. Працює і мобільна бригада, яка виїздить на виклики. За півтора року допомогу отримали вже 125 місцевих жителів. Подробиці далі в сюжеті. Як б'є, то любить. Так багато років, як і інші, думала Ольга Щербина з Верхньодніпровська. Вона жертва домашнього насильства. Ледь стримуючи сльози, жінка розповідає, за більше як 20 років шлюбу від чоловіка-тирана чула лише образи. Причому усе відбувалося на очах двох дітей. Люба Мілич, Олега Миколаївича, могла вивезти просто. От. І це почалось зразу, це була ляпуха, як він називав. Мене ударили по лицю. Він на твоїх нервах грав, знаєте, от як хороший піаніст на твоїх нервах. І от він, та ти дура, ти ж шизофренічка. От шизофренічка, це я чула, мабуть, з другого року нашої спільної життя. Проте терпець нарешті увірвався, і в червні цього року Ольга втекла з дому. Діти залишились батьком. Бачитися з ними жінка зараз не може. Чоловік вимагає за це гроші, зізнається Ольга. Він зараз треба з мене 50 тисяч. А за що? За дітей. І кажу, що давай зустрітимося з адвокатами. З адвокатами він не хоче. По допомогу жінка зверталася до різних інстанцій, проте все марно. Якесь замкнуте коло, розводить Ольга руками. Зараз вона перебуває в центрі соціально-психологічної допомоги. Фахівці кажуть, діагностували у жінки ситуативно-тривожний стан. Нині з нею працюють психологи. Якщо ви розумієте, що у вас така ситуація, ви вже не можете її змінити самостійно, то у вас має бути зібрано всі документи, як і ви повинні розуміти, куди ви будете уходити і де ви будете знаходитися в той період. Щороку кількість постраждалих від домашнього насильства зростає. У Кам'янському жертвам домашнього насильства допомагають фахівці міського центру соціальних служб. А в 2019-му запрацювала ще й мобільна бригада соціально-психологічної підтримки. За останні півтора року допомогу спеціалістів отримали 125 кам'янчан. Мобільні бригади працюють на сьогоднішній день. Два фахових психолога. Фахову допомогу вони надають під час особистих зустрічей з людиною, яка постраждала, або за місцем проживання, перебування людини, або в іншому зазначеному місці. А у жовтні на базі міського центру соціальних служб створять окремий відділ підтримки людей, які постраждали від домашнього насильства. В телефонному режимі працюватиме консультативна служба, єдина служба психологічної допомоги. Буде денна служба підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, тобто там будуть вони перебувати. В тому центрі приходити, перебувати певний час і коли конфлікт буде узгоджено, буде повертатися до родини. Дбають у Кам'янському і про місцевих, які стали жертвами торгівлі людьми. Загалом по області статус постраждалих мають 60 людей. Двоє з них – чоловік та жінка – мешканці Кам'янського. За законом вони мають право на одноразову матеріальну допомогу. Її розмір від 5,5 до 7,5 тисяч гривень. З 2017 року статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, надано двом мешканцям Кам'янського. Здійснено виплату одноразової грошової допомоги. Станом на сьогодні розмір цієї допомоги складає 6810 гривень. У департаменті соцполітики кажуть, людина, яка планує подорож, навчання або працевлаштування за кордоном, вона має подбати про власну безпеку. Насамперед, уважно перевірити всю інформацію, підписувати документи, що складені зрозумілою мовою, мати контакти найближчого українського посольства та тримати про собі гарячі телефони Нацполіції та урядових ліній з питань торгівлі людьми. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОБНЮС, телеканал «Відкритий».